Да, я видела, был провал большой, ну, и 3 меня ростом. Лежал вот этот брут, грязь, вот это. Мы туда довезли, велику ходу машину КАМАЗ «Самослав», де 8 кубів гладить камню. Скажу, що це не відстойник, бо тоді би був жир на стіні або щось таке. Ну це якась, будемо казати, частина інженерних споруд, що побудована на початку переднього століття. Тут, напевно, якісь були стара ємність. Можливо, якісь мали там хтось запаси якісь, ну, невеличкі. Зверху не було покрівлі, і воно з часом провалилося, служби міські її засипали. Залишки нафтопродуктів, перемішані з землею, запах віддавав в нафтопродуктів. Але так, що ми дивилися, що там було якийсь певний об'єм в сотнях літрів чи в десятках літрів, не було видно. Було просто видно, земля перемішана з нафтопродуктами.